15 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 28 листопада, 1370-й день анексії Криму. Студія Ескандер Меметов. Ізолятори Сімферополя переповнені. Підозрюваних перевозять з місця на місце. Так, затриманих Бекіра Дегремежі та Асана Чапуха перевезли з Сімферопольського ізолятору тимчасового тримання до міста Саки. Про це повідомила донька Дегремежі Мевілля. Перевели якобы потому, что в Симферопольском ИВС нет мест. По поводу условий, к сожалению, нам ничего не известно, но мы знаем, что, скорее всего, Асу там плохо, потому что он без аэрозоля дышать не может. Но у него он начинает задыхаться, но происходит удушье. Но я не хочу даже думать о плохом, я все-таки надеюсь, что он у меня сильный и все это выдержит. Двох інших затриманих у цій же справі Кезіма Аметова та Руслана Трубача перевезли до Бахчисарайського ізолятору тимчасового тримання. 23 листопада в окупованому Криму співробітники російського ФСБ обшукали і затримали кримських татар. Зокрема, затримали Бекіра Дегремежі, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Кезіма Аметова. Їм закидають вимагання в особливо великому розмірі у громадянина Туреччини. Суд вже обрав для них запобіжний захід – тримання під вартою на 2 місяці. Саме під час затримання цих 4 чоловіків ветерану національного руху Виджія Кашка, яка була поруч з ними, стало зле. Вже за годину Виджія Кашка померла у кареті швидкої. Виклики до поліції, візити дільничних і повістки до суду. Окупаційна влада взялася за тих кримських татар, які вийшли на одиночні пікети цьогоріч 14 жовтня. Російського законодавства вони не порушували. Одиночні пікети воно дозволяє. Однак окупанти об'єднують їх в одну справу і називають це несанкціонованим мітингом. Усіх учасників звинувачують в адміністративних правопорушеннях і за це їм загрожує штраф або виправні роботи. Этого следовало и ждать, в принципе, да, учитывая то, что на сегодняшний день происходит, то есть без каких-либо доказательств, достаточно просто кому-то выше дать приказ о том, что нужно наказать. Все остальное фальсифицируется, все собирается, как говорится, и объединяется в уголовное дело или административное, это уже как пожелает тот, кому это выгодно. 14 жовтня у різних куточках Криму на одиночні пікети вийшло понад сотню кримських татар. Кожен з них тримав плакат з вимогою зупинити репресії проти мусульман півострова. Тоді силовики затримали понад 4 десятки одиночних пікетчиків, але згодом усіх відпустили. Двом фігурантам справи 26 лютого Мустафі Дегремежі та Алі Асанову продовжили домашній арешт до 7 лютого наступного року. Під час засідання Дегремежі просив дозволити йому вивозити маму для слідчих дій і передачі Бекіру Дегремежі. Однак суд не дозволив. Також адвокат Тарас Омельченко просив змінити запобіжний захід на підписку про невиїзд, але суд відмовив. Просили, даже если оставлять домашний арест, хотя бы расширить радиус, чтобы они днем могли работать, помогать семье. У Али Асанова 4 малолетних детей, которых необходимо водить в школу. Как и всегда, не помню, какое это продление, суд нас не услышал, они не могут звонить, не могут самостоятельно передвигаться, пользоваться интернетом. Суд у справі 26 лютого розпочався 2 роки тому. Зараз у справі 7 фігурантів: Алі Асанов, Мустафа Дегремежі, Ескендер Кантеміров, Талят Юнусов, Арсен Юнусов, Ескендер Мірвалієв, Ескендер Небієв. Кримським татарам закидають участь у масових заворушеннях під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014 року. У Женеві стартував форум ООН, де мав взяти участь затриманий кримський татарин. Йдеться про Бекіра Дегремежі, якого силовики затримали минулого тижня у центрі Сімферополя під час так званої спецоперації. Арештували Дегремежі на 2 місяці за надуманою справою. Йому закидають нібито вимагання в особливо великому розмірі. Про злочинні дії окупаційної влади Криму, що грубо порушують статті Декларації ООН про права корінних народів, Загальної декларації ООН про права людини і 4-ту Женевську конвенцію. Про це доповідає в ООН член Меджлісу Ескендер Барієв. Нам важно каждую площадку использовать для того, чтобы мы могли донести те проблемы, которые существуют в Крыму. И Бекир Ага как раз-таки смог бы на опыте собственной семьи, собственной трагедии, мог бы рассказать об этом. У
Україна передала Генсеку ООН офіційний лист протесту у справі Романа Сущенка. Про це заявив голова української місії в ООН Володимир Єльченко. Автором листа в МЗС України. І в ньому відомство висловлює протест щодо продовження строку позбавлення волі в Росії українського журналіста. Напередодні суд у Москві залишив Романа Сущенка під вартою ще на 2 місяці до 30 січня. У Росії його звинувачують у шпигунстві. Адвокат українця Марк Фейгін припускає, його підзахисному шиють 20 років тюрми, якщо він не погодиться сам визнати свою провину. За фактом загибелі військовослужбовця у Бердянську призначили службове розслідування. Відомо, що трагедія сталася близько опівночі, вибухнула граната. 22-річний солдат служив в одній з військових частин повітряного командування «Схід». Як заявляють його командири, загинув він у позаслужбовий час. І вибух аж ніяк не пов'язаний з виконанням службових обов'язків. На Донбасі під виглядом воєнізованих формувань ЛНР та ДНР працює майже 36 тисяч оперативного групування російських військ. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Міністр продемонстрував інфографіку, яка підтверджує, на території окупованих районів Донецької-Луганської областей, окрім військових, більше ніж 30 тисяч одиниць російської воєнної техніки. Мы стоим перед угрозой, которая у наших границ. Мы, по сути, держим бешеную собаку путинского режима на своей границе, не пропуская его в Европу. Американський президент Дональд Трамп хоче, аби Україна повернула собі свої території. Про це заявив спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер в інтерв'ю виданню «Політіко». За його словами, у Білому домі є група людей, які вважають неприпустимим покращення відносин з Москвою, допоки в Україні йде війна і допоки Росія є суб'єктом європейських та американських санкцій. Якщо ми збираємося отримати покращення у відносинах між США і Росією, ми не хочемо топтатися на місці. Ми хочемо більш конструктивної взаємодії. Я знаю, я сам чув це від президента. Він прагне досягти миру, прагне вирішення кризи. Він хоче, щоб Україна повернула собі свою територію. Президент Чечні Рамзан Кадиров готовий до відставки. Про це він заявив в інтерв'ю одному з російських телеканалів. Каже, прийшов час. Це моя мечта. Потому что быть руководителем региона и нести ответственность за народ, республику перед Всевышним, перед руководством государства, и перед народом, это очень сложно. Я считаю, что пришло время. Когда-то нужно было, такие как я, чтобы воевать, навести порядок. А у нас сегодня сейчас порядок, процветание. Колишній ісламістський бойовик Кадиров очолює Чечню з 2007 року. Про відставку говорить не вперше. Нинішню заяву спостерігачі називають черговою спекуляцією та заграванням із Кремлем. Вірогідно, таким чином Кадиров намагається збільшити свої повноваження і добитися додаткового фінансування республіки, що існує за рахунок субсидій з регіонального бюджету. Адже у тому ж інтерв'ю Кадиров підтвердив відданість Путіну, назвавши його своїм ідолом. А прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков прокоментував заяву так. Цитата. «У Кремлі виходять з того, що Кадиров продовжує залишатися головою республіки». Кінець цитати. Повернення Росії до парламентської асамблеї Ради Європи є неприйнятним. Інакше ця структура сама розтопче принципи, на яких базується. Таку думку висловив колишній міністр закордонних справ України Володимир Грицько. За його словами, спробу повернути Росію до ПАРЄ без жодних умов просуває п'ята колона цієї країни в Європі. У разі реалізації такого сценарію йтиметься про торгівлю принципами у парламентській асамблеї Ради Європи, переконаний дипломат. Гроші в обмін на принципи. І на превеликий жаль, мені про це сумно говорити, що генеральний секретар Ради Європи, пан Ягланд, який наче розуміє, що таке права людини і для чого це все робиться, іде на ці моральні поступки лише для того, щоб отримати кілька десятків мільйонів доларів. Я думаю, що їх легко можна знайти у інших членів Ради Європи, якщо Росія продемонструє, що вона не хоче бути членом цієї структури. Генеральний секретар Ради Європи Турбьон Яргланд напередодні заявив, що ПАРЄ має замислитися над виконанням вимог Російської Федерації, аби остання не вийшла зі складу Ради Європи.
Не заросте травою поле бою. Книгу під такою назвою презентували у столиці. Це переклад з кримсько-татарської мови на українську книги Юнуса Кандима про першого лідера Курултаю кримсько-татарського народу Номана Челебіджихана. Він є співтворцем Конституції кримських татар та автором слів національного гімну. Укладачі книги кажуть, що вона є свідченням схожості української та кримсько-татарської історії. Будущее Крыма, по крайней мере, в обозримом будущем, это в составе украинского государства. Крымские татары являются вторым коренным народом на территории этой страны. И эти народы должны хорошо знать друг друга, чтобы не было предрассудков, чтобы хорошо друг друга понимали цели и задачи, кто какие преследует. И в этом плане, как крымским татарам нужно знать историю украинцев, так и украинцам надо знать историю другого коренного народа кримськотатарського. Наразі це всі новини. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мевлею Мухтаровою менш ніж за годину та дізнавайтеся більше. Будьте з нами!